Щось неймовірне відбувалося у п'ятницю в спортивному комплексі «Олімпієць». Більше 300 спортсменів з Києва, Чернігова, Одеси, Житомира, Дніпра, Ніжина, Добропілля та Гомеля Республіки Білорусь завітали до Славутича на всеукраїнський турнір дзюдо серед юнаків та дівчат, приурочений пам'яті героїв Чорнобиля. Участь в змаганнях взяли і славутицькі дзюдоїсти. Учасники вітали поважні гості, зокрема, міський голова Славутича Юрій Фомічев, генеральний спонсор змагань, директор з розвитку бізнесу Омега Консалтинг Груп Віктор Єрохов та головний суддя змагань, тренер Славутицького відділення дзюдо Олег Копилов. Знаєте, навесні в Славутичі завжди дуже багато змагань, різних заходів. І пов'язані вони всі з однією подією, з подією аварії на Чорнобильській атомній станції. Ми вшановуємо тих людей, які ціною свого здоров'я, деякі ціною свого власного життя захистили, безперечно, весь світ від такого пухливого і непередбачуваного мобільного газу. І повірте мені, ці наслідки катастрофи були б набагато більше, ніж на землі. Славутич – молоде місто, яке розвивається, яке створює сприятливі, класні умови для підростаючих поколінь, для таких, як ви, для тих, хто прагне в житті досягнути успіху. Для тих, хто прагне перемоги, я впевнений, перемоги в вашому житті будуть обов'язково. Як на цьому турнірі, так і на інших змаганнях, і в інших, життєвих напрямках. Той, хто сьогодні опиниться на цьому червоному місці, на першому місці п'єдесталу, я вам бажаю не зупинятися і рухатись далі. Я вам бажаю, щоб ви досягли успіхів в професійному спорті, представляли нашу країну на міжнародних змаганнях і щоб на вашу честь лунав гімн України. Ця компанія Омега Консалтинг Груп як генерального спонсора турніру. Хочу сказати, що ми готові далі вносити свій вклад в розвиття і дальніше розвиття цього достойного виду спорту, так як саме цим видом спорту займався багато років. Всім учасникам желаю побед достойних, безкомпромісних, чесних. Чтобы все соревнования прошли без травм, обязательно хорошенько разминайтесь. Хочу поблагодарить всех, кто принимал участие в организации данного турнира, подготовку спортсменов. Всем желаю побед, удачи, вперед за победами. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять про подвиг загиблих героїв Чорнобиля. До уваги присутніх на відкритті з показовим виступом виступили вихованці Славутицького відділення з дзюдо. За традицією відкрили змагання під звуки державного гімну та гімну Славутича. А далі розпочалося головне, заради чого зібралися учасники – змагання, закупки та медалі, бої за титул чемпіона України з дзюдо. Бої відбувалися на двох татамі одночасно. Головним суддею татамі-1 стала Христина Гоман, на татамі-2 – Валентин Копилов. Участь в змаганнях взяли хлопці і дівчата. Про результати змагань розкажемо на наступному тижні. А наостанок хочемо подякувати усім, хто організовував змагання. Організація та проведення чемпіонату на досить високому рівні.